української армії важко знайти більш достойного генерала, ніж Михайло Віталійович Забродський. Людина, яка користується беззастережною довірою президента і беззастережним авторитетом в лавах і українських десантників, і в лавах Збройних сил України. Я ще раз вітаю вас з генеральським званням і думаю, що це демонстрація заслуг не лише генерала Забродського, а й всіх високомобільних військ.